Окупований російськими військами Алчевськ знову не спав. Та як тут спати, коли вибухають склади з боєкомплектами та бази окупантів? Перед цим не спали в окупованому Хрустальному, Кадіївці, Ірміно та в тролейбусному депо того ж Алчевська. Росіяни скрізь на окупованих 8 років тому територіях облаштували склади. Тепер стара зброя злетіла у повітря, а нову не підвезли. А якщо й доправлять, буде чергова бавовна. Нова зброя, як ми бачимо, працює чудово і надалі продовжується глибоко в тилу російської армії вибухати склади. Казарми з особовим складом, вони цілими пачками, там десятками є. Ворог все частіше відправляє в атаку штурмові групи та застосовує авіацію. Тільки з повітря росіяни завдали щонайменше 4 ударів. Наші війська відбили 6 атак ворога, зокрема й танкових. Росіяни вимушені були відійти із втратами. Отримали по зубах московити і на ділянці між Білогорівкою та Верхньокам'янським. Пройти вони повністю Луганщину досі не можуть. Досі гинуть там їх солдатня всяка, досі вони втрачають там техніку і нічого зробити з нашими захисниками не можуть. Тож віримо нашим Збройним силам, допомагаємо їм і надалі. Росіяни кинули понтонну переправу через Сіверський Донець і так поєднали окуповані Сєвєродонецьк із Лисичанськом. Місцеві кепкують, що окупанти не врахували погоди. Щойно почнуться дощі, українські чорноземи перетворяться на болото. Відступати оркам буде непросто. Зав'язнуть. Що то це? Місцеві намагаються виїжджати з-під окупації. Шлях важкий, недешевий, але люди обирають цивілізацію, ніж русський мір та фільтраційні табори. Окупанти тиснуть на Білогорівку та Верхньокам'янське з усіх боків фронту. Мета одна – захопити Луганщину та прорватися до великих міст Донеччини. Однак наші бійці тримають окупантів практично на одному місці. А це нас так сьогодні у... зранку. Це 4 дома зразу зірвало. Бахмут обстрілює російська армія. В цьому будинку знаходився чоловік, його дістали. Зараз поліцейські намагаються відкрити ворота, щоб гасити. Вже вивели, вивели. Майже добу рятувальники розбирали напівзруйнований готель у центрі міста. Знаходимося на місці авіаудару по Бахмуту, зруйнований готельний комплекс. Наразі рятівники розбирають завали. Аварійну пошукову операцію проводили і в Торецьку. Торецьк, вулиця Тимирязева, будинок 5. Ракетний обстріл. Зруйновано вщент. Російські війська зруйнували житловий будинок у п'ятиповерхівці. Частково впала покрівля та перекриття з 5 по 3 поверх. Людей засипало розтрощеними стінами їхніх осель. Під час проведення аварійно-рятувальних робіт врятовано 3 людей – 2 чоловіків та жінку. Також виявлено та вилучено тіла 2 загиблих – чоловіка та жінки. Слов'янський напрямок в пріоритеті окупантів. Але Сіверський Донець став природною перешкодою для російських загарбників. Гармата! До противника тут близько 200 метрів. Наші оборонці тримають позиції. По всіх направленнях, куди вони сюди наступали, везде наша артилерія їх зупиняє і підганяє, після чого їхні ДРГ і батальйонні групи відходять. Сам Слов'янськ зазнав чергових обстрілів. Знову обстріляли. На щастя, поранених та загиблих немає. Зруйнована одна будівля, приватна будівля. Тримаємось, ми разом, бережіть себе. Міста Донеччини ворог обстрілював з авіації, зенітно-ракетними комплексами С-300 та з реактивних систем залпового вогню. З вірою у Збройні Сили України Євген Соломін, Олексій Лабунець. Подробиці телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.